Запоріжжя, які приїхали сюди і будуть дарувати нам свою творчість у театрі музикальної комедії імені Водянова. 16-17 серпня відбудеться дві вистави, де я знаю. І, звичайно, примадонна. Мені дуже приємно представити керівника літ драматичної студії Запорізького академічного театру молоді, заслужений діятеля мистецтва України пані Петренко Надію і заслужений артистів України Олександра Фокуса і Юрія Граненко. Мені приємно, чому? Тому що з Запоріжжям пов'язано дуже багато, часто бували, навіть на Корчівці були, навіть мене там козаки приймали вже, не пам'ятаю який раз, і на келихі, на шаблюці випивав 100 грам, це було. Спускалися по Дніпру, на порогах були дуже знайомий з паном Притулою Олександром, знаєте, це відомий. Часто тут він бував у нас, на споєднаній регіоні, навіть під пологами є село Роботівно, де колись грядки царські часи, якби предкам за щось дали. Ну що, пані Наталя Кузьменко хоче доказати це, подивимося, буде так чи ні. Але саме головне, що ви приїхали сюди, і театр музичної комедії імені Михайла Водянова, до речі, з яким я 6 місяців працював за кордоном, в далекому 1979 році. Він з пані Йоминою давав концерт в одну годину, а далі творчі самодіяльні, де якої йому подобив, ми давали іншу годину. Так що, пані Надія, вам слово. Ну, ми дуже раді, що ми можемо приїхати в Одесу. Ви вже приїхали? Так, ну, ні, ще ми приїхали невеличким колективом, а приїде наш театр і привезе дві найчудовіші вистави, найгарніші і найкращі вистави із нашого репертуару. Він у нас різнобарвний, різноманітний, але ці дві вистави – це дуже добрий настрій, дуже добрий розум. І вони не тільки вас захоплять, вони залишать у вас неймовірне враження, і ви будете згадувати Запоріжжя, і захочете поїхати на Хортицю, поїхати подивитися інші наші вистави. Ми хочемо здивувати одеситів, ми хочемо показати, що ми теж вміємо шуткувати. І для нас та реакція одеситів, яка буде, дуже важлива, і ми осторогою до цього звертаємо, цього очікуємо. Але все ж таки ми сподіваємося, що ми зможемо вас покорити. Одесити, ми вас чекаємо на наші вистави, і думаю, що ми можемо вам дещо показати такого, що ви не бачили. Стадіон так стадіон. Я переконаний. Я переконаний, шановні глядачі, що багато бесідів, мабуть, прийдуть на цю виставу, щоб познайомитись з цими двома молодими жінками. Дівчатами думають, а потім вийде, що навпаки. Ну це нормально, це те, що Одеса любить змилує. Так що дуже добре. І тепер, будь ласка, пан Олександр, що ви скажете? Шикарно, люблю перевоплощення. Перевоплощення интересное, и честно, не кривя душой, всегда хотел попробовать себя в роли женщины на сцене. Знаю, что это нелегко, знаю, что женщине в принципе на планете тяжелее, чем мужчине, у нее гораздо больше обязанности, да, ответственности. Она нам всегда поможет, подскажет в самую нужную минуту. Она здесь рядом как-то взбодрит. И в этой роли женщины, мне кажется, это прожить всю жизнь, это очень такой тяжелый труд. И отдать дань и уважение дамам, и чтобы они тоже понимали, что мы с трепетом, с любовью относимся к их нелегкой ноше, и что мы не думаем о них как-то, что им легче всех на планете. Ну, вот решили.
решили. Но авантюристы. Да, но это тоже есть экзотики будут. Я имею в виду, пробовать. Конечно. Конечно. Тем более, что мой персонаж был Ханимари. Я вспоминаю 79-й год нашей гастроли в Вашингтоне, и когда у нас была такая сцена, там цыганский танго, выходит на сцену, я играл роль цыгана. Я тоже переопросился, подхожу к Николу Водяному, говорю, я похож на цыгана. Он мне говорит, Юра, вы похожи на негра, срочно умой. И я побежал, значит, ну, потому что естественно на себя ходишь, что... но здесь красивые женщины, девушки, вообще красавицы. Это даже надо сказать спасибо вашим гримерам, которые подошли к этому с пониманием и ответственно перед зрителем. Это редко бывает, да. Но вы, наверное, это первая у вас поездка будет? Да, это первая поездка и театра, и лично моя. Я первый раз в Одессе. Я просто выбрал этот город, он зеленый, красивый, люди просто. Я в восторге от Одессы, поэтому... Надеемся, что когда приедем уже со спектаклем, будет больше времени прогуляться, и к водичке сходить поближе, и послушать город через чем, что все горче какого-то. Итак, есть такое выражение, говорит, кто состоялся в Одессе, тот покорил мир. Будем надеяться покорить и покорять, потому что, когда я готовился к поездке, я читал много на Одессу, что с царских времен это был третий город в Российской империи. Санкт-Петербург, Варшава, Одесса. Вот, поэтому Одесса сразу... Ну, наверное, мы не первые, но не вторые. Говорит о том, что надо очень ответственно к этому отнестись, и ваши слова как бы это подтверждают. Да. Мы будем стараться максимально. Ну, я надеюсь. А Чука вот здесь, 7 человек здесь, вдвоем это будет? Нет, там 8 человек. 8 человек у нас вот есть программка такая, у нас такая программочка есть. Большое количество людей. Ну, молодежный ваш театр академический состоит сколько? Более 30 человек у нас в группе. А есть название тут Михаила Водянова в Одессе, заслуженный народный артист Советского Союза, а у вас название еще нет кого-то? Не знаю. Это противоречие театра? Ну, как бы мы академический театр молодежи, но... Мы рисуем, живем 40 руки, еще не выбрали меня. Мы маленькие. А в принципе вот возрастной потенциал театра 18-18. Да у нас от мала до велика. У нас потому что дети участвуют в спектакле от 5-6 летних. Ваши дети или наши в том числе. Но у нас профессиональный театр. І молодий дійсно, і якщо середній вік, то десь ближче до 40 років, для 35 навіть, мені здається, бо літніх у нас акторів не дуже мало, вони потужні, дуже цікаві, вони приїдуть, вони зайняті води, і в Примадонах, і в Леді Снайт. Найстарший наш актор, но я не скажу, ви побачите, скільки його років. В Примадонах він теж там передягається, і не буду казати, в кого він передягається. А в Леді Снайт він шоумен. Красивий. Можна влюбитися сказу. Одеса любить красоту. Це вони. Я розумію, що це вони. А це ми з вами, так? Я хотів би сказати, дивіться, шановні колеги, друзі, ви приїхали в Одесі. На привозі були чи ні? Ні, звичайно, ми працюємо. А ви знаєте, на привозі все-таки далі є? Так. Можете щось там перегрісти, і наоборот, знаєте, окунутися в Одесі. Добре, ми приїмо. Так, так, творчість атмосферу, там щось для свого театру. Так все, ну, я можу зробити запорожці. На привозке. Подумайте, пожалуйста. Можно все обыграть. Даже может написать кто-то сценарий. Я вам скажу, что Леди Снайт есть в Одессе, играете. Я знаю, да. Але, розумієте, ми ж приїхали. Ця вистава про металурги, які залишилися без роботи. Це ж вся історія. Але ж ми ж з міста металургів. Очень близкая тема для нашего города, и это промышленный город, огромное количество заводов, предприятий, и
соответственно, и отклик у зрителя колоссальный, потому что женщины ведут своих супругов на эти спектакли, они поначалу, возможно, скептически относятся все-таки. А потом бросают работу и идут вам в трубу. Нет, это такая английская тема, и то есть они понимают, о чем речь, потому что некоторые из них даже сталкивались с такими ситуациями в жизни. Наш спектакль не об эстетизме. Наш спектакль о мужчинах, которые оказываются в сложной ситуации, и мы показываем им, что нужно искать выход, его можно найти. То есть наш спектакль не об эстетизме. Шоу, є комедія, є шоу, але ми кажемо о том, що, про те, що ніколи не здавалося. Сучасні реальні нашого життя. Так, так. Але ми, різна мова існує, різна мова, якою можна розказати про історію. Ми розказуємо через шоу, через комедію, але про дуже важливі речі. І що, що важливо? Щоб люди знали, що треба їм всі усилля, зусилля направляти на те, щоб вирішити проблему. І неважливо, що ви подумаєте інше, так? Головне, щоб вони були цікаві. Шановні колеги, що я хотів вам побажати, скажімо, по-перше, успішного дебюту тут у нас на сцені, тому що сцена відома і вона відома в всьому світі. Що можна ще сказати? Творчої наснаги, щоб дійсно до вашого колективу залучалась мова, вона приходить і прийде. Я думаю, покорити можна вершину, можна покорити Одесу, а можна просто потім прекрасний момент прославитися тут і сказати пану, ну, будь-яку жити, щоб дійсно за 40 років существування свого театру, знаєте, ось так, по планеті Земля, по Україні, поїздили везде. Дякую. Буквально по одному реченню, по бажанню нашим глядачам. І потім буде запитання від наших колег. Огромная благодарность одесситам за теплый прием, за потрясающую атмосферу, настроение, за шикарный город, за теплое, такое домашнее, что ли, родное. Как будто бы приехал к своим старым давним друзьям и надеюсь, что приедем еще. Когда нам задали вопрос, почему одесситы должны увидеть наши спектакли, у меня сам по себе родился ответ, потому что это крутые спектакли. Вот я считаю, что эти спектакли очень крутые, и я считаю, что наш театр очень крут, и его стоит увидеть. И я уверен, вы не пожалеете. Поэтому я приглашаю прийти и посмотреть. Надежда, как правда, приходит с любовью. Вам слово, пані Надія. Мы чекаем наших одесситов на наших выставах, чекаем наших и не наших, тех, кто никогда не бачив наших выстав, прийдите. Подивіться, і ви будете приємно вражені. До зустрічі 16-го, 17-го, 19-го, червня, о 19-й годині в Мускомеді імені Людяного. 17-го, звісно, я буду гладко вибрит і обаятельна. Здорово. Когда-то Ігоря Петровського порвався словом «мужчин, хочу стати жінкою», у вас перевоплощення. Будет. Я хотел бы пожелать нашим телезрителям и нас успешно посмотреть на эти ваши два представления и покорить одесситов. Если вы покорите одесситов, значит вы состарились. Вы уже состарились, потому что приехали. Спасибо. Ребята, спасибо. Сегодня у нас в гостях был заслуженный дядь мистецтва Украины Петра Антонадия, заслуженный артист Украины Александр Фортус и Юрий Раненко. Всем счастья, любовь и здоровья и чаще бывать у нас в гостях в офисе Национальной спилки журналистов. Журналисты и лица поедут на завтра. Ну, договорились, окей, ему не повезло. Все, по петушку, как говорят, пани Надежды. Домовлены. Дякую всем. Дякую.